Ого! 5 історій, чому важливо слухати ваших дітей і довіряти їм. Підпишись на мене, у мене дуже багато цікавого контенту. Реальні історії дітей. Отже, я вам зараз розкажу історії, які мене зворушили, які я прочитав в інтернеті і чому треба довіряти дітям. Дівчинки було 9 років. Вони здружилися з іншою сім'єю, дві сім'ї здружилися. І вони ходили один до одного в гості. Раніше були популярні ігри Покемон. І ось та дитина дала Анжелі на один день ту гру. На наступний день Анжела повернула цю гру. А через 2 дні мама сказала, що вона вкрала гру. Дитина каже, не може знайти цю гру. Тобі давали покемони, напевно, ти вкрала. І дитині не вірили до останнього. А наступної осені у тієї дитині в зимній куртці знайшли цю гру. Вся сім'я після того, як знайшли ту гру, дуже сміялася. Але ніхто із батьків навіть не попросив пробачення у дівчини. Ще одна історія. Родина поїхала за кордон, кудись там, де є акули. Вони всі зайшли в море. І цей хлопчик Сергій побачив акулу і кричить мамі: «Мама, мама, акула!» Батьки, звісно, не повірили, сказали, що це дошка для серфінгу. А після того якась дамочка кричать почала: «Акула, акула!» І тоді тільки батьки повірили. Дитину могло вбити, а вони їй не повірили, тому що вона просто дурачилась. І знову питання. Ви не довіряєте своїм дітям. Чому? І ще одна історія від мого друга. Він вже зараз дорослий, але в дитинстві він дуже хотів, ходити на футбол. Але батьки цього не хотіли. Думали, що це погано відіб'ється на його навчанні, і так вони казали. Зараз він вже дорослий і питає їх: «Мама, а чого ви мене не відправили на футбол?» Мама відповідає йому: «Я теж хотіла піти на фігурне катання, але мене батьки не відпускали. Я хотіла, щоб ти розочарувався трошечки і не думав, що все це так легко». Деякі батьки спеціально не відправляють своїх дітей на те навчання, яке вони хочуть, щоб вони просто розочарувались. 1, 2, 3, 4. Це вже з мого дитинства. Колись я зі своєю сестрою розбив хрустальний бокал такий красивий. І вирішили, щоб батьки не побачили, взяли пилисос і швидко це все зібрали. Але пилисос забули поставити у шкаф, де вона стояла. Приходить тато і каже: «А чого пилисос стоїть у центрі залу?» Я такий, ой, ми розбили бокал, вибач. А він: «Чого ви розбили? Що ви там розбили? Чого пилисос? Я знаю, що ви щось нашкодили». Я кажу: «Ми розбили бокал». А він: «Ні, щось гірше». І почав нас сварити. Я так і досі не розумію, за що. Що вони сварять просто. От навіть би, якщо я нічого не розбив, просто поставив пилисос, все одно він би сварив би мене. Розумієте? Двоє братів лежали на кроваті, одному 6, другому 9. Вони дивились телевізор, а потім молодший брат вирішив ногами штовхнути старшого, щоб той впав. Хрякнув його, той впав. І такий грохот став на весь дім. Маленький розплакався, кричить, пищить. Мама прибігає і кричить: «Ти чого налякав малого?» А хлопець каже: «Він мене на підлогу штовхнув». А мама: «Чого ти його налякав? Чого ти налякав? Я не налякав». Я кажу: «Штовхнув на підлогу». Вона мені не повірила і сказала, що я його налякав. Чи батьки повинні простіше ставитись до цього всього і любити своїх дітей, а не наказувати по будь-якому поводу.